Знаєш що, Поліна, останнім часом мене гризуть такі страшні підозри, що наш колега, Андрій Кіше, щось реально від нас приховує. Що іменно? Мені здається, якусь секретну зброю. Можливо, у нього є якийсь таємний часоворот. Знаєш, він просто останнім часом так багато встигає, і кліпи знімає, і на концертах виступає, і борідку підстригає, і в поп-конвеєрі виступає спеціальним кореспондентом і експертом з нічного життя. Мені навіть страшно подумати, де іще він може бути задіяний. Ну да, в общем-то, так и есть. Но давай устроим ему допрос в ближайшее время, когда придет к нам снова с отчетами. А пока посмотрим презентацию его нового клипа под названием «Hello». Кстати, на презентацию пришли Ольга Сумская и приплыл Олег Лисогор. Как это было, смотрите прямо сейчас. Салют всем, привет, дамы и господа. Привет, поп-конвейер, это Кише, и вы находитесь на моей презентации нового клипа на песню «Hello». Лише кілька тижнів тому наш телеведучий проводив екскурсію поп-конвейеру з знімальним майданчиком, де фільмувався його кліп «Hello». І ось, нарешті, Андрій готовий представити результати роботи. Однак перед презентацією кліпу Кіше запросили виконати деяку роботу. Та, скоріше, не складну, а приємну. Ніфіга собі! Я навіть повірити в це не можу. На своїй презентації кліпа я ще й член журі. Оцениваем, выбираем красавицу, которая поедет на Каннский фестиваль. Але сам конкурс «Манекенець» виявився млявим, а тому йому не місце у поп-конвеєрі. Та, мабуть, і сам Кіше зрозумів це, адже співакові вистачило терпіння всього на півгодини. Как бы мне не хотелось любоваться красотой, которая ходит на подиуме, надо идти готовиться. Пойдем за кулисы. Накинувши на себе капелюх і піджак, Кіше вирушив на сцену. Спочатку склалося враження, що глядачі вже забули, навіщо вони сюди навідалися. Тому Андрію довелося добряче попріти, аби підняти настрій усім присутнім. Ми хочемо видіти ваші руки! На виконанні пісні «You can call on me» Кіше заманулося стати ближче до публіки. Мабуть, даремно Андрій спустився зі сцени. Адже подіум виявився замалим. Вже за кілька хвилин танцівники Кіше буквально трощили імпровізовану конструкцію. Саме круте! Корішочки наші порвали сцену на куски. Натворили діл. Тиха ядро, воздух і оцінити новий кліп Кіше зібралися багато друзів і знайомих музиканта. А мені цікаво, от кліп, не дуже ли він темний, не дуже ли він грустний, не дуже? Ні, ті, хто тебе слухали і бачили раніше, ті розуміють. Остальні можуть не зрозуміти. Браво, браво, Кіше! Дякую велике. Це був Кіше, презентація моєго кліпу «Поп-конвеєр».